усіх, не знаю, як вас, але мене цьогорічна погода в Україні взагалі не вражає. Але, слава Богу, відпустку ніхто не відміняв, і відпочити точно поїхати хочеться. І тут головне питання – куди поїхати і який бюджет нам потрібен? Адже ми не забуваємо ще, що у валізи додатково треба у відпустку збирати. Тож, Україна чи за кордон? Зробити тур собі самотужки або скористатися послугами туристичної агенції. З вами найжіночніше ток-шоу «3G плюс М» і я, як завжди, Катя Лунго, тож говоримо про відпустку 2021. Анна Зарічна, власниця туристичної агенції «Seven Heaven» та бізнес-вумен. Доброго дня, Катя, дякую за запрошення. Ми з тобою вже дуже багато не бачились. Минулого разу, мабуть, до локдауну ще було. Тому рада тебе дуже бачити і всіх гостей. Яна Грабовська вважає, що можна відпочити бюджетно і організувати самотужки собі тур. Привіт! Та чоловіча думка Микола Головко. Чоловік, який постійно за кадром, але сьогодні він погодився розповісти про свій відпочинок разом з дружиною по Україні. Доброго утра. Ну що ж, друзі, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Майже 9 місяців тому, коли розпочався локдаун, ми зустрічалися, але з іншими колегами, з іншими друзями і обговорювали тему відпусток. Тоді тільки розпочинався локдаун, люди не знали, що робити, хтось забронював тури, і тут почалися відмовлятися, спекотні ціни були на тури, і тоді було круто. Зараз же, слава Богу, карантин майже позаду. Не будемо думати, що буде далі, але поки що все спокійно. І треба, звичайно, обговорити, що робити далі, куди поїхати. Давайте зараз, щоб ви сказали кожен свою думку. Я пропоную розпочати одразу з Анічки, як турагент. Будь ласка, розказуй, твоя думка. Особисто не як турагент, а просто як жінка, яка полюбляє подорожувати. Моя думка, Україна – це на вихідні, коли, от, наприклад, у нас є 3 вихідних дня, як будуть в майбутньому, як були, а якщо відпочинок, це 100% за кордоном. Чому? Тому що особисто для мене, як для дівчинки, дуже важливе перезавантаження. І щоб мій телефон був трішки відключений, тому що, ну, розумієте, багато туристів, багато якихось подій. Дійсно, для турагентів минулий рік і цей рік, він був досить стресовий, і він і є стресовий на даний момент, тому що ви знаєте, що постійні зміни якісь, то з цими ПЦР-тестами, то з умовами про візу. Про це ми ще поговоримо. Так, ми обов'язково поговоримо. Тож, я полюбляю за кордон, але Україну я також люблю подорожувати. Моє найулюбленіше місто – це Одеса, хоча по бюджету, мабуть, дешевше полетіти десь на all-inclusive в Туреччину, ну, чим відпочити 3 дні в Одесі. Це моя особиста думка і мій досвід. Дякую, Яночка. Як ти вважаєш? Ну, я согласна з Аней, що якщо на кілька днів, то, звісно, легше поїхати в Україну, чим заморачуватися зі всіми цими перельотами і все остальное. Но я іменно на этот відпуск вирішила себе за границю поїхати. Чому? Тому що я знаю, як зробити так, щоб і заграничний відпуск був бюджетний, такий же, як і можна це зробити в Україні. І це дуже цікаво. Так, да. Тобто, якщо обирати, то тільки на вихідні, як і Аня, да, только, ти обираєш? Тільки на вихідні. Хоча, в принципі, якщо брати, допустимо, якусь Закарпаття, то теж дуже красиво, і організувати відпуск у Закарпатті можна сміло і кльово, і буде не менше цікаво, ніж десь за границею. Дякую тобі. Колечко? Предыдущі спікери все сказали правильно. Є можливість – нужно лететь. Нет можливості – нужно пользоваться тем, что есть. І все. А ты часто убираешь за кордон и ездишь? Ну как часто? Для этого надо кучу времени, чтобы часто выбирать за кордон. В моем понимании проще поехать на выходные в Украине, покататься, найти какие-то классные места, и они их куча, их очень много. Или же, если это ехать куда-то, но опять-таки не обязательно ехать в какую-то крутую гостиницу какую-то, и там, проводить там все время. То есть отдых за границей, он так само может быть активным, как и в Украине. И все. Просто проблема еще именно в том, что мы живем в Кропивницком, в котором нету аэропорта. Если мы жили, грубо говоря, в Киеве, в котором ты купил билеты и через час уже куда-то полетел, то проблема с отпуском, даже с 3 дня какие-то там за границей были бы намного проще. А так это надо организовать, если с детьми, это еще надо все собрать, организовать туда, как поехать. То есть вот это вот еще проблема. Ну я такой, я конечно, не очень. Потому что с Кировграда, с Кропивницкого до Киева 3,5 часа, и ты там, до Борисполя 3 часа, и того меньше.
То есть по Києву по пробкам столько ж времени можна потратити. Все ж таки комфортніше, як а можна я зроблю маленьку ремарочку? Я зараз пропоную подивитися нашу постійну рубрику соцопитування містян, що вони думають, куди поїхати, як зекономити свій бюджет і що обрати, Україну чи за кордон. Відпочивати в Україні чи за кордоном? Цього року будемо відпочивати в Україні. А де саме, якщо не секрет? Напевно, що в Залізному порту, недалеко. В Україні чи за кордоном? В Криму, ну, он закрит. В Україні, звісно. А чого в Україні? Чого обираєте Україну? Ну, я люблю Україну. Тут прекрасна природа і все ми люди добрі. Ну, Україну, мабуть. А куди найчастіше їздите в Україні? На Західну, мабуть, Україну. Ой, круто, на Західну, тобто море не дуже любите? Ні. Україні. Я люблю теж в Україні відпочивати. А чого Україна? Ну, тому що тут є деякі надзвичайні краєвиди, в які можна поїхати і відпочити. Наскільки можна відпочити на Україні, сложно сказати, тому що ціни практично ті ж самі, що і за рубежом. Тобто для простого українця з зарплатою до 12 тисяч. У нас вроде така середня, да? Ага. Так вот они не говорят, что так. Ну, будем считать, что так. Они не подъемные. А чем у нас плохо Украина? Мы своей страны не знаем еще толком. Она в миллиарды раз лучше, чем те закордоны. Гигиенический склад зорный. Возможно, я горлык. Я занимаюсь экстремальными видами спорта. Да, я занимаюсь скайтсерфингом. Поэтому пропагандирую, предлагаю приезжать туда, знакомиться, отдыхать, кататься, получать удовольствие. А цього літа куди поїдете відпочивати? До речі, не думала. Ну, Одеса, можливо, або Кирилівка, або Затока. Ну, може бути таке, що Одеса. А скільки, ну, середньому готові витратити на відпочинок? Ну, напевно, що за 5 днів не більше, ніж 10 тисяч. Але хочемо відпочити добре, ну щось пристойне, щоб це було. Ну, не знаю, може 30-40 тисяч. Навіть не можу сказати, які зараз у нас ціни міняються кожен день, не можу вам сказати. Не цікавились, так? Не цікавилася, навіть не знаю, скільки це буде коштувати. Який бюджет? 1005 гривень, я в змозі 1005 гривень. Ну, все зависит, наверное, у кого какой семейный бюджет. Можно все посчитать в процентном соотношении. Я думаю, на отдых можно тратить 10% своего бюджета. Сложный вопрос. Хватит ли моего семейного бюджета? 10 тисяч, наверное, чтобы хорошо отдохнуть нужно. А яку суму готова витратити цього року на відпочинок? Навіть не знаю. Ще не планувала відпочинок. Ну, хоч приблизно $1000, $500, 8 тисяч гривень, 5. Що на відпочинок потрібно більше, ніж $1000. А ти як вважаєш? Ну, я думаю, що в принципі $1000 буде достатньо. Залежно, який відпочинок людина планує і на скільки часу. Дивіться, друзі, судячи з того, що говорять містяни, а 50% говорять, що куди їхати за кордон, треба розвивати свій туристичний бізнес, треба гроші після карантину віддавати нашим бізнесменам. Як це ви обираєте за кордон? Давайте Скіфія, Одеса, Коблєво, Затока, Кирилівка, Южний і багато-багато іншого. Друга половина говорять: ну, звичайно, за кордон, там вже дешевше. Ви що, ви бачили ціни цього року? І тут я думаю така, чоловіку вчора говорю, так, треба нам поїхати кудись відпочити, бо в мене є 4 дні. За кордон не поїдеш, ну, ми розуміємо, да, 7 днів. І треба поїхати кудись в Україну. Я відкриваю сайти, дивлюсь, Одеса, Кирилівка. І я була в шоці, можна ще по-іншому говорити, від цін. Розкажіть мені, як ви думаєте і чому так відбувається? Навіть якщо брати червень, вартість одна, липень одразу у 2 рази більше піднімаються ціни. Чому? Як ми можемо віддавати гроші, наприклад, допомагати нашому туристичному бізнесу, якщо вони піднімають ціни у 2 рази і вони не думають про нас, що треба ж допомогти людям, щоб вони... Це просто, знаєте, крик душі у мене після вчорашніх сайтів, коли я дивилась. Мінімально забронювати номер в отелі на один день з людини – 1000 гривень. Анічка, тож, твоя думка як турагента, чому так відбувається?
Ну, дивись, Кать, по-перше, ціни зростають не тільки в Україні, але й за кордоном. Якщо дивитися вже тури і бронювати на липень або на серпень, це вже ціни вдвічі більше, дійсно, чим, наприклад, можна було на травневі полетіти чи навіть в червні. Чому в Україні? Не знаю, у мене немає відповіді на це запитання, хоча я пам'ятаю, що в минулому році, коли більшість українців вибрала залишитися на відпочинок в Україні, угу. Ціни також були космічні, я це відверто скажу, тому що для мене нелогічно, чому це так. Навпаки, якщо ми хочемо розвивати туризм в Україні, то ми повинні давати якісь смачні ціни для того, щоб люди залишалися. Ну, логічно, і бюджет залишався в нашій країні. Тому в мене немає відповіді на це запитання. Я не бачу логіки в цьому та сенсу. Хоча дійсно зараз дуже багато відкриваються крутих готелей в Україні. Я дивилась навіть в Затоці. Глемпінг зараз дуже актуальний. Це те, що було 10 років, 5 років актуально за кордоном. Там може, зараз це буде дуже дивно, я не знаю, що це таке. Це такі, знаєш, лакшері палаточки, дуже або капсули готелі, в яких ти можеш зупинитися. У нас таке є. Це найкращі представники. Вони дуже такі інстаграмні, як зараз по-сучасному кажуть. І ти дійсно можеш прийти, забронювати готель, там є всі зручності, душ, туалет, є сніданки, або ти можеш приготувати сам. Ну, готелів 5 таких я Україною знайшла, яких я б особисто поїхала, відвідала, тому що це круто, це класний досвід, і це досить круто і незвичайно. Ну, я не особо соглашусь, тому що от іменно глемпінг, як там говорить Аня, це глемпінг, який стоїмость одної ночі там порядка 2500-2700. Ой-ой-ой, в Одесі дешевше за одну ніч. Но глемпінг це лучший представитель, це там штуки 4-5 таких всього лиш є. Да, да, да. А остальні це на території. У тебя просто є душ, подведенная вода. У тебя уже стоїть там палатка, у тебя есть туалет, куда сходить. Вот в основном это вот такой глэмпинг, и он стоит где-то гривен 600-700 за ночь. Можно питанечко, душ тільки твій чи там? Ні, ні. Загальний. Да. Загальний. Грубо говоря, я ж по-дівчачому сказала, тобто я ж більше з прозручності кажу. Ти просто красиво це все розказала. Ні, ну є страшно, да. Є різні категорії, наприклад, 3 зірки і 5 зірок серед глемпінгу. Разний ціновий сегмент, різне місце розположення, вид. А я видела в Карпатах теж, в Яремче, по-моєму, да, є. Да, там вид прямо на гори красивий, да, це прикольно. Ти не був там? Нет, мы приверженцы, мы, скажем так, мы делаем глэмпинг себе сами. То есть мы не те туристы, которые с палаткой уходят на кучу времени, у них куча еды с собой, куча воды, плитки и тому подобное. Мне надо так, мы проснулись, мне надо пойти попить кофе, выпить чашечку. Ну, можно ведь с собой взять турочку, этот, горелочку и все это сделать. Это как бы в идеале, но когда ты приходишь на пляж и ты просыпаешься, так открыл глаза, пошел, скупнулся в море с утра. И все, тебе хочется подняться наверх, покушать вкусной, вкусной жареной картошки, выпить кофеечко. У нас пропал дух авантюризма. Что это вообще такое? Я скажу даже больше. Мы когда приезжаем с палаткой, у нас палатка не какая-то крутая, которую хотелось бы, возможно, но нет. Объясню почему. Мы приверженцы того, что наша палатка должна стоить очень мало денег. Мы в ней можем оставить, она будет стоять на пляже, а мы уезжаем себе и исследуем какие-то места. То есть нам не жалко, ну пропадет, ну и ладно, мы купим новую. То есть в этом весь смысл. Мы себе облегчаем свое пребывание там и перемещение. То есть когда жарит солнце на Санджайке, это жарко. Это везде жарко, где жарит солнце. Вот, поэтому проще уйти, там, даже пойти по магазинам походить в той же самой Одессе, но не платить при этом кучу денег и тому подобное. Ну, я скажу так, одне, що не кожен просто погодиться, наприклад, на такий відпочинок. Я колись пропонувала своїй подружці: «Ей, а давай поїдемо», так вона каже. Она этого не пробовала. Катя, это очень круто, это очень круто. А там ще кімната, и куди, и що, и що. Это сейчас все есть. Ну, то есть инфраструктура, она развивается, просто не в таком темпе, как хотелось бы. То есть ты можешь спокойно проснуться и сходить с утра в душ. Ты не будешь спать ночью соленой после моря. То есть поднимайся, 5-10 гривен это стоит, услуга там душа, и все, и так само круто. Ну, на самом деле, каждому свое. Я и такой отдых тоже, но мы не на море, а на речку ездили. На речке же не соленая вода, то ты купаешься
просто очень шикарно. Ты выходишь утром, вообще тишина, гладь, ну, очень классно. А насчет, кстати, цен, я хотела сказать, что на отдых морской, неважно где, у нас менталитет именно наш пост-СССРовский, везде поднимаются цены. Даже мы вот, например, мы ездили в Черногорию в начале сезона, то есть, да, вот мы были в июне, в первых числах, мы снимали квартиру за 35 евро. Сейчас на август, на пик сезона, когда уже море такое прогретое, она стоит 90 евро. То есть неважно где, везде будут подниматься цены. А ведь чего залежи, что сильно так поднимаются? Сезон, пик сезона, да. Ян, ти самотужки забронюєш, займаєшся відпочинком. Чому? Чому не через турагенцію? Ну, є дві категорії. Перша категорія – це коли ми їдемо просто з сином, спокійненько, ми просто беремо Турцію, Єгипет і спокійненько собі їдемо через турагенцію. А Європу ми все ісследували самі. Чому? Тому що перша поїздка, яку я дуже мечтала всю життя попасти в Париж, вот, я розуміла, що мені просто фінансово не хватить. І я почала цікавитися, дивитися, як це можна самою зробити. І організувала всю поездку сама. Это было, конечно, такой очень трешовый опыт, потому что я, наверное, сбросила тогда килограмма 3. Так, расскажи. Як, чого, як бронювала? Получается, я разузнала, что самые дешевые билеты из Варшавы. Вот. Мы поехали на Львов. Зараз почекай, як ти дізналась? У меня подружка, которая живет в Варшаве, я у нее когда-то спросила, я посмотрела, какие у нас цены, вот, и спросила у нее, говорю, сколько с Варшавы? Она говорит, столько, говорит, что ты, говорит, вообще там цена, вот. И мы поехали, получается, сначала на Львов, со Львова на Варшаву, и с Варшавы уже полетели на Париж, вот. То есть сняли там самую дешевую квартиру, которая была вот так вот, наверное, 2 на 2, но это был Париж, и нам было, если честно, все равно. Вот. И после того времени мы просто вкусили вот этот вкус, когда ты сам все организовываешь, ты сам себе как бы хозяин, никому не подчиняешься. И самый прикол в том, что ты живешь вот в этой вот стране не с туристами всеми остальными, а просто вот как обычный, хотя бы там на недельку, как обычный человек, вот, как бы житель этой страны. Это очень круто. Ты просто питаешься в супермаркете и просто ти чувствуєш повністю эту страну. Ви знаєте, як у нас ще говорять містяни, є ще одна підкатегорія, які говорять, що ну, я ж їду на відпочинок, я ж не хочу економити. Якщо відпочивати, то лакшері, як треба, все потратити, а потім знову збирати. Або щоб все було включено. Да, вот, да, ну, да. Це, ну, просто це нормально ж, кожному своє просто. Ми в альтернативу вот, самобронированию. То есть моя жена Ира, она находит отель, который нам подходит по параметрам. Мы его выбираем, говорим турагентству, нам вот этот надо, и все. И этим занимается турагентство. Так намного проще. Но отель можно в таком плане выбрать. Не пятизвездочный, нам не нужна первая линия. Почему? Нам главное, чтобы мы встали, позавтракали, приехали, поужинали. Обед нам не нужен. В этот весь период мы арендуем машину, путешествуем по стране, кушаем местную еду, не с гостиницы. И поэтому это круто. То есть ты изучаешь сам себе, ты не привязан. Ну, так больше можно, конечно, в Турции, в Египте так меньше у тебя получится, но все равно там на рынке так само можно те же самые экскурсии. Просто буває, я додам, що буває так, що дешевше дійсно взяти турпакет, якийсь мінімальний, да? На дорогий, да. Квитки будуть дешевше виходити, плюс трансфер включений, страховка. Тому це дійсно даже буває завтраки. Дешевше. Стосовно Парижа, також розкажу. У мене був досвід, я ж, незважаючи на те, що я турагент, так, я не завжди літаю через туроператора, наприклад, я також люблю планувати свої відпустки. До речі, я ж прийшла в туризм завдяки цьому, тому що я любила подорожувати, і я хотіла якнаймога більше подорожувати. Тому у мене був такий досвід, мені сказали, що от забронюй на Airbnb, є такий сайт, класні апартаменти, там можна з видом на Ейфелеву вежу, ну я ж, звісно, хотіла собі супер інстаграмні фото, забронювала, приїхала туди, оплатили ми на тиждень ці апартаменти, вони не були дешеві, приїхали на машині, і я розумію, що тут по цій адресі немає ніяких апартаментів. Я бігаю, там заходжу. Це було десь 2-3 роки тому. І я заходжу там в кафе, кажу, я тут шукаю таку-то адресу, тут там apartments, а вони кажуть, а це тут немає ніяких apartments, там тільки тут government
державні установи і кафешки. Я кажу, так усьо, в мене бронювання. Я починаю телефонувати, а мене не з'єднує, тому що в мене український номер з цією гарячою лінією. Я пішла в цей ресторан знову, зателефонувала з їхнього телефону. Ми 2 чи 3 години колотилися. Звісно, ніяких апартаментів не було. Був такий кидок відвертий. Ми забронювали сусідній готель, який вже був поруч, тому що це вже була ніч, там 2 чи 3 години, і хотілося б сразу, знаєте, прийти. А говорять, що турагенція 24/7 постійно. Ну, турагенція, так, але це сервіс для бронювання апартаментів по всьому світу. Звісно, там зранку вони зі мною зв'язалися, вони мені повернули ці гроші, дійсно, вони не перевірили цього орендодавця, так, і була така неприємна ситуація, вони мені телефонують, кажуть, ми можемо вам перебронювати за ці гроші чи повернути, можливо, ми вам запропонуємо якусь іншу квартиру. Я кажу, ні. Ви знаєте, я так стресунула за цю добу, що просто поверніть мені, будь ласка, гроші. Це добре, що в мене вони були, да, наприклад, на цю саму добу. А є люди, які планують, у них є чіткий бюджет, да, от вони запланували, в них там квартиру вони оплатили, там на сніданки залишилось, і що робити в такому випадку? Тому є дійсно різний досвід, і це дякуючи тому, що я знаю іноземну мову, і я змогла хоча б там багато хто з туристів не можуть зорієнтуватися. Через це існують турагенції, да, тому що багато хто каже, що турагенція – це вже не сучасно, всі можуть планувати, ми живемо в час соціальних мереж, ми можемо все зробити самі. Але є дійсно та категорія людей, які по якимось там відсутність часу запланувати відпустку, або там, наприклад, відсутність знання англійської мови, а без неї, ну, нікуди. Все одно ти повинен знати якісь хоча б контрольні фрази, щоб хтось тобі допоміг. Бо якщо така ситуація, от, наприклад, в Парижі, відверто кажучи, там і на англійською з тобою не всі розмовляють. Вони патріоти, вони дуже люблять французьку, і вони не кожен із тобою буде розмовляти. Тому є різні копанки. Дякую. На самом деле, я завжди бронювала через Airbnb, і у мене, звісно, не виникала такої ситуації, але там є така штучка, как проверено Airbnb. Надо всегда учитывать этот факт. Все, значит, это точно стопудово будет нормальные апартаменты. Мы вот, наоборот. Если мы куда-то едем, мы наперед не бронируем. Мы бронируем в день, когда ты подъезжаешь туда, не только что мы такие вот эксцентричные, так намного дешевле. Ну не всегда. В день всегда. А если не знайдешь? Ну, дальше поедешь. Ну, ты смотря где, это за границей или у нас? У нас. Не, у нас, конечно. Мы Одессу в красный сезон мы арендовали прямо на Дерибасовской за 450 гривен. За скидку? 450 гривен, красный сезон. Ну що ж, друзі, привіт усім. Літній сезон вже зовсім скоро розпочинається, треба думати про відпустку. І головне питання у дівчат – це як правильно підібрати собі купальник. Трендовий купальник, красивий, яскравий, модний. І на це все ми будемо сьогодні відповідати. Поряд зі мною моя Лесічка Тарченко, знаходиться моя фея краси, яка завжди допомагає підібрати одежу, стиль, щоб бути красивою. Тож, Леся, здравствуйте, ребята и девчонки. Так, и также их родители. Да. Смотрите, первое, на какие вопросы мы отвечаем, когда начинаем выбирать купальник, это цвет, фасон и вкусовые предпочтения. Вкусовые предпочтения сегодня мы разбирать не будем, потому что у каждого они свои, а вот с цветом и фасоном попробуем разобраться. Итак. Вибір великий, це мій любимий магазин «Жасмін». Я люблю тут дивитися і не тільки купальники. Так, що ми тут одразу дивимось? Ми одразу определяємося по цвету. Работает така от схема. Якщо ми хочемо щось прикрити або на щось не звертати увагу, як і в будь-якій одежді, ми вибираємо цвета більш темні, більш спокійні, не принтовані і матові. Чорний? Чорний. Хаки, допустим, синий, вон видела где-то там синий. Те цвета, которые не так оттеняют солнце. Если мы хотим на какую-то часть своего тела обратить внимание, мы выбираем яркий цвет, мы выбираем, к примеру, принт, выбираем различный декор. Так, почекай, говорят, что принт, він повнить. Разные, это зависит от принта и том, как он расположен. Голубой.
Три міри, так? Це яскраві. Але мені подобається, наприклад, малиновий. Це те, що модно. Малиновый. Цитрусові. Неон. Це тренди цього сезону. Жатка всевозможна. Це тренди. Жатка, покажи жатку. Де вот жатка? Вот что-то похожее вот здесь есть. Це типу, як зараз модні костюми із жатки. Ну, там ткань хлопок, жатка, а здесь більше еластана. Угу. Тобто вони бувають здільні, бувають роздільні. Так, які ще нюанси у виборі купальника? І не забудь поговорити про здільні. Так, здільні купальники. Значить, ми вибираємо по крою. Допустим, якщо у нас, ну, не знаю, там, маленька грудь, да? И мы хотим, чтобы наша грудь выглядела пышнее, интереснее, обращала на себя внимание. Значит, мы выбираем различный декор на, вот, на груди. Вот такие вот рюши, допустим. Вот здесь, смотрите, здесь классная техника, здесь цвет вверху, а внизу темное. Это подойдет девчонкам, у кого широкие бедра, то есть такой так называемый тип фигуры, нижний тип фигуры. Вот эти вот трусики, они уберут слегка объем, а вот здесь будет визуально, мы будем видеть, что объем вроде как увеличится. Таким образом мы стабилизируем, сбалансируем свою фигуру. Здесь что еще классно, высокий вырез бедра. А мы прекрасно понимаем, что длинные ноги, ну, плюс 10 сантиметров к ногам, это минус 10 килограмм. Для наших девочек это очень актуально. Допустим, есть девчонки, у которых не слишком выраженная талия, да, узкие бедра и маленькая грудь. Тогда им хочется нарисовать что-то. Вот мы все стремимся к той форме фигуры, как называемые песочные часы. Нам хочется нарисовать объем. Угу. Перейдем, допустим, возьмем купальники слитные, да? Смотрите, здесь вверху валан. Таким образом, здесь добавляем объем. Вот здесь горизонтальная линия. Визуально, когда человек будет смотреть на вашу фигуру, мы здесь обозначаем талию, и здесь вот такие вот линии, здесь обозначаем бедра. Вот это очень классный купальник, который нарисует нам нужную фигуру песочные часы. А мне цей подобається, подивись. Спортивный купальник. Пам'ятаєте фильм «Спасатели Малибу»? Спортивный. Це щось, типу, я така бігу по пляжу. Да, здесь, кстати, классно, что тоже высокое бедро, и будет хорошо, ну, хорошо оформлять. Він трендовый. Оформлять форму бедра. Здесь классные резинки, да, такие. Вполне можно. Вполне можно пробовать. И опять же модный цвет в этом сезоне. Кстати, по поводу цвета, что я еще хотела сказать. Когда выбираете купальник, обращайте внимание на то, что если вы берете светлый купальник, чтобы там внизу был подклад, особенно в паховой области, для того, чтобы когда вы выходите с моря, вы не светили всім своїм тим, що у вас під лінжері знаходиться. Так мені здається, що є підклад у всіх купальників. Є білі купальники, у них должен бути двойной підклад, тому що вони можуть світитися. Дивись, сонце. А така форма купальнику з чашкою, там без чашки, вот то здесь, з чашкою. Вот здесь чашка хорошо оформлена, поэтому здесь будет хорошо держать маленькую грудь. Большую грудь он будет плохо держать, потому что давай здесь... тоді поговоримо про велику, бо давай. Ти говориш тільки про маленьку, хорошо. У мене, наприклад, проблема. Я з великою груддю ніколи не можу знайти собі. Большая грудь, это толще должны быть бретели, пример, допустим. Хотя хочется мне чашку. Знаешь, мы одразу зайшли до магазину, одразу разобрали все. Здесь должна быть чашка и вот такие вот толстые бретели. А ну давай ближе покажу. Потому что большую грудь тонкие бретели не удержат, и это будет постоянное... Так, значит, тут у нас бретели, это для волыки. А здесь чашка должна быть. Чашка, оформленная чашка. Вот здесь топом не вся грудь влезет, поэтому нужно смотреть, пробовать по фигуре, смотря какой размер груди. И также важно, как расположена вообще грудь, потому что у женщин грудь физиологически располагается по-разному. Есть, когда она близко расположена, есть, когда далеко. Допустим, когда грудь далеко расположена, вот такая форма лифчика подходит. А вот шторки где-то я видела. Вот, допустим, да, вот эти вот шторки. Для груди, которая расположена далеко, они не подходят. А я люблю такую, мне так нравится. Они будут так вот торчать. А идея купальника, чтобы они собирали грудь. Смотрим дальше. Так, смотрите. Вот, допустим, купальник я нашла. Тут а-ля такой спортивный топ. И низ в полосочку. Таким образом, выбирая темный верх и цветастый низ, да, мы обращаем внимание на низ. Это для девчонок, у кого может быть большая грудь, либо широкие плечи. Таким образом, мы уводим наш взгляд вниз стройным бедрам. Далее, что можно? Давайте посмотрим слитные купальники. Вот мы тут нашли... Ну, трендовый, да, да, колер цитруса.
красивий такий зелений оттінок. Вау, мені прям подобається. Мені подобається ця лямочка на талії, дивись, яка крута. Так, зразу ж оформляємо лямку. Оформляємо талію, у нас з'являється тонка Вона талія. Вона допомагає зробити візуально вищу талію. Вона утягивает і делает акцент на талії. Здесь, посмотрите, толстые бретельки вполне могут удержать большую грудь. И что немаловажно, как я уже говорила, тоже высокий вырез бедра. Так, окей. Ну, мені подобається це. Я б сама собі такий взяла. Реально крутий. Дальше, что мне здесь... І ціни тут такі класні. 450 гривен. Что мне здесь еще понравилось? Здесь есть дополнительная опция. Можно взять отдельно к приобретенному купальнику, можно взять еще сменные трусики. Для того, чтобы, допустим, играться и менять свой образ. Не покупая два купальника. Вообще рекомендую покупать два купальника. Для чего? Я объясню. Один купальник мы берем для загара с минимальным декором, для того, чтобы получить красивый ровный загар. Второй купальник мы берем для того, чтобы красиво прогуливаться к пляжу. Вот, поэтому обратите внимание, здесь, кстати, очень классные трусики, потому что здесь, вот если обратите внимание... Давай нам мы не покажем, давай. Вот, вот это V-образное, вырез такой V-образный, он формирует нам талию и длину ног, еще автоматически удлиняет ноги и устраняет. А если у девчонки, например, как у меня, есть трошечки зайва вага и зайвый животик, если можно брать ось такие высокие посадки трусов? Мы как раз выбираем либо слитные купальники, либо купальники с высокой посадкой, как их часто называют в стиле ретро. Да, мне очень нравится, они такие классные, зручні. Вы взяли и делаете, да, визуально талии? Да, мы делаем, потому что здесь получается у нас горизонталь на талии, и здесь мы сформировали талию. Купальник тянется, поэтому он слегка соберет живот. Но опять же, обращаем внимание, здесь высокое бедро, низкие шортики не берем, потому что укоротит ноги. А здесь как раз все красиво. И такой вот декор. Но опять же, если вам хочется красивый ровный загар, то надо второй купальник. Допустим, сразу же к этим трусикам, такие вот для загара просто. Так. У кого широкие бедра, старайтесь выбирать купальники с низом. Без декораций, то есть без завязок, без каких-либо рюшей, чтобы они были простые, спокойные, понятные, по такому вот типу, допустим. Без каких-либо, сейчас покажу. Вот, у нас есть такой декор, обратите внимание, да? Вот, смотрите, трусики с рюшиками и верх с рюшиками. Это подходит? Это не подходит для тех, у кого полные бедра, да, допустим, или бедра больше, чем верх. Вот этот купальник хорошо сформирует фигуру для девочек, у кого фигура прямоугольник, потому что добавит объем и вверх, и вниз. Таким образом, талия будет казаться уже. Дуже часто я бачила, дівчата люблять купувати ось такі трендові моделі, і неважливо, що це взагалі просто білизна, але вони, бо їм подобається оця шлейка. Що ти скажеш за такий вибір? Я, если честно, не против экспериментов. Если вам удобно в таком купальнике на пляже, почему нет? Единственное, что здесь очень плотная чашка, очень много поролона, и выходя из моря, вам придется делать вот так вот. Я завжди так роблю. Все, це не треба. І ще скажи, будь ласка, коли дівчата на пляж одягають трусики-стрінги і ходять такі задоволені собою, подивіться на мою п'яту точку. Ти зараз мене підводиш під монастир. Я за те, щоб ми транслювали красоту і впевненість в собі. Якщо вона відчуває себе впевнено, якщо вона виглядає як модель Вікторія Сікрет, то ж я можу носити такі трусики. Якщо тобі комфортно, то чому ні? Лісечка, дякую тобі велике. Я сподіваюся, що ми відповіли з Лесією на ваші усі актуальні запитання. Обирайте правильно купальник, будьте красивими, щасливими. Любимо вас. До побачення. Повертаємося в студію. Мені зараз цікаво, Коль, з тобою поспілкуватися. От розкажи, заходиш в інстаграм-профіль твоєї дружини, і там такі класні фоточки у неї. З таких місць, що ти навіть не знаєш, де вони знаходяться. І тут я говорю з Ірою, кажу, Ір, розкажи, де вона. Ой, Кать, ти не одна така, мені всі пишуть, де це знаходиться. Як ви знаходите? Як обрали такий тип відпочинку, що можна і там побачити? І це Черкаська область, Київська область, інші. Любое такое увлечение начинается с друзей. У нас были и есть друзья. Когда-то мы сидели вечером у них в офисе, они такие говорят, поехали в Одессу. Как?
Ну, сейчас 7 вечера, в смысле, мы сейчас поедем в Одессу. Они собрались и поехали с палаткой в Одессу. И тут тебя стреляет маленький пистончик, и ты такой, почему они могут, а ты нет? Вот, и с этого начинается, типа, твои поездки. Спонтанные, они от этого классные. То есть в любой момент сорваться и куда-то поехать. И это замечательно, особенно круто тем, что ты отдыхаешь, ты, есть возможность ехать не в те дни, когда 3 дня отпуска у всех людей. Вот, допустим, Троица была, день Конституции. Там в любом месте будет такой сейчас ажиотаж. Невозможно будет нигде притулить свою палатюшку, а тем более палатку. Вот поэтому мы едем раньше. Как такие места находим? Это все Ира. Як Ира це робить? Google, 21 век, куча информации. Куча обзоров. Очень много люди ищут, показывают. Наоборот, сейчас типа век, когда все ищут что-то нестандартное, что интересное. Но вот когда мы все это ищем, Ира ищет, я маршрут пытаюсь как-то проложить так, чтобы это было менее больно для машины или там более короткое. Более короткая дорога зачастую она плохая, некрасивая, там нечего посмотреть. То есть мы выбираем там радиус плюс несколько там десятков километров в сторону, и тогда можно даже по дороге в Киев, как все ездят, можно найти кучу локаций, таких, которых ты никогда не подумаешь, что они там есть. Просто по обычной дороге, вот как ездят все автобусы, плюс 15 километров в сторону, в любую из сторон, и там будет невероятная красота. И тут, опять-таки, вот когда ищешь вот это все, в Украине очень сильный комплекс неполноценности. Это вот очень сильно заметно. Объясню почему. Джерелгач. Классное место, там классно отдыхать, чистейшая вода, минимальная инфраструктура есть. Украинские Мальдивы. Нет, это наш Джерелгач, это не украинские Мальдивы. Во Львове раскопали раскопки из камней, там, украинский Стоунхедж. Нет, это наши раскопки, это, оно еще старее, чем Стоунхедж. То есть у нас вот приравнивание, вот люди должны на это повестись. И мне из-за этого не так комфортно, потому что люди вот действительно верят, что вот это, вот у меня не хватит денег на Мальдивы, я поеду на украинские Мальдивы. Да нет, это вообще абсолютно разные ощущения, это абсолютно разные виды. И наоборот, из-за того, что это свое, и вот оно такое есть, от этого круче. А мы, в принципе, ты говоришь, какие места? Мы по историческим больше местам катаемся. Это чуть другое, это то, чего скоро не будет. Потому что у нас туристическая инфраструктура, внутренний туризм не развивается. Если взять Кировоградский район, даже не область, а район, хутор Надежда, на него указателей 6, я точно знаю, есть, как на него добраться. Есть 3 указателя по дороге на хату, в которой вырос Карпенко Карий. Пускай будет Карпенко Карий. Или Табелевич. На хату, тоже недалеко от хутора Надежда, есть несколько указателей, 3. И ты приезжаешь, там просто камень. Там просто стоит камень, на который есть несколько указателей. В тот же самый момент есть Новомиргород, в котором стоит гимназия, которая больше 100 лет, в которой учился сын Грушевского, куча людей в ней обучалась. Угу. Про нее нигде нет информации. И она разрушается. Это то, о чем мы... если ее отреставрируют, опять-таки, наш комплекс неполноценности спокойно мог эту гимназию называть украинский там Хогвартс, ну, допустим, да? То есть куча мест, которые... Людям не интересно заниматься. А подивись, як Скіфію розбудували. Скіфія це построїли нове. І це чистий бізнес. А це історія. Да, це щось інтересне. Ти пробувала забронювати Скіфію на цей сезон? Ні. Ну, у тебе не вийде, да, августа місяця. Я хочу додати, а це просто, воно пропаде. Нам не вистачає піарників, не тільки в нашій області, хоча наша область, вона досить цікава. Нам просто не вистачає крутих піарників, яких потрібно привезти в місто, щоб вони продавали цей туризм. І продавали туризм по всій Україні. Це дійсно те, що в нас ще поки не дійшло. У нас все, що залишилось живо, тільки те, що залишилось після Совєтського Союзу. Це музей Чайковского, музей Пушкина. А это музеем назвать сложно. Но это, ну, блин, там маленькая комнатка, в которой стоит несколько экспонатов, которые когда-то принадлежали ему. То есть и все. Да, можно это дуже довго обговорювати, тому що це, мені здається, болюча тема. Искать в интернете, читать. Дякую, це коротка відповідь. Есть интерактивные карты даже. Вот, я просто хотел к чему подводил. Есть интерактивные карты, в которых есть отмечены все достопримечательности, начиная от всяких зоопарков и заканчивая старыми соборами и там храмами разрушенными. То есть они есть в интернете, если чуть-чуть там постараться, ты ее находишь, ты открываешь, и вот так вот вся Украина усеяна классными точками, куда можно поехать. Ну, а кстати, если говорить о загранице, то наоборот интереснее, ведь есть всякие достопримечательности, но почему интереснее вот
вот самому ехать, потому что ты от достопримечательности буквально 200 метров заходишь куда-то вглубь, там уже нету туристов, там очень интересно, да. Можно найти намного интереснее места даже, чем эти достопримечательности, 100%. Очень круто, да. Поэтому именно, это вот да. Преимущество, когда ты путешествуешь сам, где-то да, и сам. Да, ты просто ходишь, бродишь, но смотришь. Но все равно я... Такой бы, я пока мисс еще так бы не смог бы. Вот мне надо, там все было за меня решено. Там ничего страшного нет, на самом деле. Не было где спать. Та спать ми ж бронируємо, не спать. Друзі, якщо ви не знаєте, як це зробити, звертайтеся, от, будь ласка, до людей, вони все підкажуть. Анечка, будь ласка, розкажи у двох словах, що зараз там з тестами? Багато запитань, Турція, Мальдіви, Єгипет, як робити? Ну, Турція, вони ж, бачите, вирішують, то потрібно, то не потрібно. ПЦР потрібен за 72 години, Єгипет також. Чорногорія, Турція, не... коли їдеш за 72, за 72 години, коли повертаєшся? Не потрібно, вже відмінили. Для українців вже відмінили, нам не потрібно ніяких вже ПЦРів. Для того, щоб повернутися, Чорногорія без ПЦР-тесту, Єгипет з ПЦР, Мальдіви ПЦР. Ну, взагалі-то більшість країн, які відкриті, все ж таки потрібен ПЦР-тест. З Дубаї також, хоча зараз досить спекотно, але ціни дуже привабливі, тому люди все-таки їдуть. Країн не дуже багато відкрито, але країн 15, будь ласка, можете подорожувати. Єдине, що коротко ще скажу, що, на жаль, Чорногорія, Греція зараз, ну, от на липень вже буде, на серпень, ціни не такі привабливі, тому Туреччина поки Єгипет в лідерах по цінам. Ну, в Єгипті жарко. В Єгипті жарко, але це ж краще, ніж в центрі міста, в спекоту, ти ж хоча б біля морюшка відпочиваєш. Ну, кстати, в Чорногорії дуже холодне море. Ну, як для мене. Ще одне таке запитання, постійно чую від знайомих, коли чекати або як чекати оці акційні пропозиції, відказні тури? В високий сезон немає такого поняття. Це чисто маркетинговий хід. Нема такого поняття, тому що вона може бути зараз, ця ціна, через півгодини, поки туристи вже подумали, ціна вже може підвищитися так на цей готель, і вже і взагалі той рейсів не буде на найближчі дати. Тому це рідкість. Так, вони є, коли, от, наприклад, у нас був локдаун, ми розпочинали, тоді були дійсно привабливі ціни. Зараз такого запам'ятають. Високий сезон – це чисто маркетинговий хід турагенції для того, щоб вони, туристи, звернулися, тому що вони побачили ціну, вони все ж таки прийдуть, вони все ж таки порахуються і, можливо, кудись полетять. Але не 100% що за цією ціною. Це я вам кажу відверто. Проще в криптовалюту, там так само можуть повісти і не повісти. От так оце не пригають. От, коли ти почав говорити, ти знаєш нашу традицію. Думка чоловіка наприкінці програми, як висновок. Давай. Є можливість? Ісследуйте, літайте. Путешествуйте, нет возможности, гуглите, катайтесь в Украине, даже по области на велике, это абсолютно круто и легко. Хотите инстаграмно, можно в Украине, хотите инстаграмно, можно в любом другом месте. Просто не туристические места, и все. Просто, вот, как правильно сказали, чуть-чуть в сторону отходишь, и там намного красивее. И главное, на будь-який бюджет. Правильно? Да. Так, да. Но, кстати, а можно я скажу? Да, да. За Черногорию хочу сказать одну вещь. Если кто-то вдруг полетит в Черногорию сам, без турагента, знаете, что там есть такая штука, как регистрация. И ее надо проходить. Первое, это просто мы столкнулись с этой проблемой, и я просто как боль такая моя. Вот. Ее надо проходить в первые 24 часа после прилета. Это такая бюрократическая немножечко темка. Вот, ты идешь, регистрируешься. Если ты этого не сделаешь, то тебе придется заплатить около 200 евро штрафа с человека. Когда ты будешь улетать уже или уезжать уже с страны. Так. Поэтому, да, знайте об этом и читайте. А я додам, що досить багато країн потрібні такі, окрім, да, ПЦР-тестів, онлайн-анкети здавати. Але для цього є турагенти, тому вони все це роблять самі з вас. Знаєте, мені нужно буде делати. Такий один-один. Дякую вам за те, що до нас завітали. Шановні наші телеглядачі, ми просто вам хотіли сьогодні допомогти, як правильно обрати, тільки вам обирати, що де відпочивати, в Україні чи за кордоном. Ви можете обрати романтичний уікенд Україною або просто заплатити all inclusive за кордоном і все. Ми з нашою знімальною групою вже вирішили, як будемо відпочивати у відпустку, тому це остання програма цього сезону. Вже побачимо з вами у вересні. Тому, якщо хочете зробити нам приємно, обов'язково коментуйте на YouTube-каналі телеканалу «Вітер» нашу програму. Посилання зараз ви бачите на
своєму екрані. З вами було найжіночніше ток-шоу «3G+М». Я Катя Лунгол. Бувайте!